Tyś naszą ucieczką, o Pani. Módlmy się. 27 червня у храмі Матері Божої Неустанної Допомоги, що у Львові на Збоїщах, урочисто відзначили храмове свято. Урочистість співпала із 8-ю річницею освячення храму. Святкування розпочалися адорацією Пресвятих Дарів та спільною молитвою про перемогу і мир в Україні за заступництвом Матері Божої Неустанної Допомоги. Після молебню відбулася євхаристійна процесія навколо храму. Від пустову святу месу очолив отець Давид Омецінський, настоятель парафії Марії Магдалини у Львові. У своїй проповіді отець Давид говорив про те, що Марія, як кожна мама, допомагає нам із тими справами, з якими ми самі не можемо собі дати раду. На молитви настоятель парафії отець Микола Ліпітак подякував усім священникам за турботу про всі важливі деталі. Сина і Духа Святого. Парафії, з інших парафій. Ну і вітам вас, браття і сестри, наші парафіяні нашого кощова. Посвячення нашого храму. Ta świątynia była coraz grzeszniej, byśmy mogli z czystym sercem przystąpić do ołtarza Pańskiego. Módlmy się. Izajasza. Pan przemówił do Achaza. Panie mój Boże. Objawienie świętego Joana Apostola. Щоб з'їсти дитину її, коли вродить. Обок крижа Ісуса стали, якого любив, то каже до матері. Cierpienia fizycznego, emocjonalnego, duchowego, moje choroby, strach, niepewność. Щоб Бог допомагав йому в його служінню. Sprawiedliwe, słuszne i zbawienne. Dlatego z aniołami wszystkimi świętymi moje, które za was będzie wydane. Jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, ich do oglądania Twojej światłości. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata.